всіх вітаємо стрійці. Хай Господь вас оберігає. Від всього поганого, що несе війна, що приносить лихі люди. І хай ангел охорони завжди буде з вами. А оце зілечко, яке ви посвятите, обов'язково допомагає вам у вашому подальшому житті. Правда? Яна. Сьогодні така, знаєте, троїцька погода. Трошки прохолодно, трошки дощик прокрапав, але саме головне, що в нас в душах наших світло, і ми кожного дня наближаємося до перемоги. Ми в неї віримо, тому що за нами правда. А за ким правда, тим і Бог. А Бог самогутній.